Олена Легка, керівниця Миколаївського обласного благодійного фонду сприяння дітям, організаторка ряду благочинних акцій. Світлана Нікора – педагог, художниця і арт-терапевт з 10-річним стажем. Переконана, що арт-терапія – це суміш психології та творчості і дає змогу зазирнути у свою підсвідомість, встановити контакт із своїм внутрішнім «я» та знайти відповіді на запитання, маючи в руках лише пензлик чи олівець. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Завжди тішить те, як наші гості реагують на свої візитки, іноді навіть більше дізнаються про себе, більше дізнаються про ті світлини, які в них на сторінках. Сьогодні ми будемо говорити з вами про кімнату арт-терапії. Власне, хто тут, хто відвідує, що малюють дітки, так? І коли вона була створена? Створена вона 3 роки тому, але да. Як це було? Чому виникла взагалі така ідея створити кімнату арт-терапії при дитячому відділенні кардіонефрології? Ну, это была и идея заведующей. И так как я, в основном моя деятельность это закупка лекарств и оборудования, но также и мы занимаемся как бы психологической поддержкой детей. Это была ее идея, мы ее поддержали. Нам выделили даже при ремонте, при проекте специально разделили комнату сестры-хозяйки на 2. Как бы, и вот создали для нас эту комнату, это помещение. И дальше уже шла речь о поиске средств на создание этой комнаты. У нас есть наши как бы, друзья IT-компания Mobidev, которая всегда нас поддерживает, которая много закупила оборудование в детскую областную больницу. И вот при их поддержке, при финансовой, мы создали эту комнату. Процесс создания комнаты был очень креативный, нам разрешили делать все, что мы хотим, поэтому мы... Ни на чем мы не запинялись. Да, да, мы придумали и роспись стен, которую осуществил художник Василий Никитин, она профессиональная роспись. И мебель мы тоже делали такую детскую и удобную. И каждый элемент мебели продумывали, чтобы она была, ну, как бы не очень так вот интересна. И создали, ну, и дальше уже шла речь о том, чтобы эта комната не просто была красивая комната, а чтобы там она работала. Поэтому уже шла речь о привлечении преподавателей. Uh-huh. Вот. У нас как бы участвовало много преподавателей, но это как бы, так как это на волонтерских засадах, то у нас это как бы, ну, не каждый человек есть много свободного времени, там приходил там, поэтому так примерно участвовало около 6 преподавателей, но самое большее количество именно занятий провела вот Светлана Нікора. Вот. Думаю, ви нам більше розкажете про діток, так, що вони малюють, і взагалі, навіщо потрібна ця кімната насправді? Так, я навіть взяла з собою ось малюнки дитячі, можете подивитися. Давайте я буду показувати глядачам, а ви будете різні. Розповідати про цих діток. Зазвичай арт-терапія, як це відбувається? Ви задаєте тему якусь діткам і вони мають намалювати. Чи ви кажете, що давайте зараз будемо малювати такі-то зображення, чи може намалюйте, що ви хотіли би побачити? Як це відбувається? А буває по-різному. Тому що інколи приходиш і відчуваєш, що хоче. Що хочуть діти. Зазвичай, звісно, я задаю тему, ми обговорюємо її, а потім малюємо. Ну, ось цю картинку, що ви зараз тримаєте в руках, то це була тема Миколаїв, місто корабелів. І ми малювали вже за зразку. Я показувала, як художник, показувала, що малювати, вони повторювали. Картинку із котиком – це улюблені, домашні улюбленці, тобто малювали, що хотіли. Тобто я в мене роль і спрямовуюча, і розвиваюча. Як взагалі арт-терапія впливає на дітей? Ну, зрозуміло, що в лікарнях, коли дитина знаходиться, ще й багато часу, так? Я можу розказати. Діло в тому, що це відділення доволі таки складне. Там знаходяться діти з пороками серця, які знаходяться в основному в стінах лікарні. Вони практично ніколи не ходять в школу із-за своїх заболівань. Також там знаходяться дітки, які чекають трансплантацію почок. Тобто буває таке, що там проходят дети химиотерапию, потому что химиотерапия проходит не только при онкозаболеваниях, но и при заболеваниях тяжелых почек. Дети находятся там 3-4 месяца. И
это такая вот разгрузка эмоциональная, потому что, ну, просто, вы сами понимаете, больница, это палаты, это режим, это как бы скука, нет возможности встретиться с друзьями, нет возможности там куда-то пойти. И для них это, ну, и плюс очень часто участвуют у нас и родители. Для них это тоже психологическая разгрузка идет. И сами вот врачи заметили улучшение, потому что дети после занятий, у них поднимается качество анализов крови, у них улучшается настроение, они уже не бродят по коридорам. И кроме того, эта комната, она как бы после занятий, она просто превращается в комнату досуга, и там все время находятся дети. Все время, то есть... Вікові групи. Я так розумію, що от за один раз до 18 зібрати діти якраз різновікові групи, а завдання там має бути по віку. Завдання можна намалювати котика професійно, а можна так якось намалювала Лєра 4,5 роки, але їй допомагала мама. Також я хотіла додати, так, арт-терапія, з промови Олени зрозуміло, що працює, і це дуже радісно для мене. Тому що взагалі, як говорити про арт-терапію, то цілі дуже серйозні. Це і лікування, і зцілення, і психоемоційна діагностика. Але про свої заняття я можу сказати, ось у мене таке поетичне навіть порівняння. Це як довгий час в кімнаті з зачиненими вікнами, а ось відкриваєш і такий подих свіжого повітря, ти вдихаєш і радістю наповнюєшся. І... Зовсім скоро зимові канікули, не можу не запитати, чим зайнятися батькам. Ну, я вже здогадуюся, чим сказати, зайнятися батькам на літніх канікулах, на зимових канікулах з дітками, але все ж таки, можливо, порадили б яким напрямком, можливо, теми, які б, чим фарбувати і так далі. Звісно, краще, більше радості викликає фарби. Не олівці саме, а фарби. Вони соковиті, яскраві. І коли дитина працює з батьками, це їх зближує, надає підтримку психологічну. Сюжети, мабуть, мають бути якийсь карнавал зимовий, так? Або згадуємо літо, так? Сюжет – так. Чого прагне душа, чого хочемо, та й малюємо. В арт-терапії це ж виплеск своїх почуттів, своїх переживань, емоцій, тобто до чого в тебе зараз є потяг, та й малюєш. В цій кімнаті арт-терапії діти лише малюють чи займаються іншими якимись видами? Іншими створюємо. От ми створювали, от останнє заняття було, це ми створювали новогодні відкритки, а також, тобто, з чим приходить преподаватель, тим діти і займаються. Что еще я могу как бы отметить, так как это больница областная, и основная масса там деток приезжает из области, а там нет ни художественных школ, ничего. То есть для них это, для многих детей, вот в возрасте даже 12-14 лет, они вообще первый раз в жизни взяли кисточку и гуашь. И для многих это открытие, и даже вот было после занятия Светланы, девочка говорила, и все, я буду рисовать, и рисовать. И не лише дівчинка, ось хлопчик також 17 років, я ніколи не малював фарбами. Ну, ми допомагали йому, і я, і діти, ми всі разом створили шедевр. Звісно, він його з собою забрав на згадку, тому показати не можу. Ми, кстати, зробили небольшой анонс. Ми готуємося к виставці. Мы проведем ее в больнице, но у нас большая сложность в том, что мы не все работы можем взять, потому что дети их не хотят отдавать. Так. Кожен хоче собі якусь, якщо особливо гарно вийшло, залишити собі на пам'ять. Зрозуміло? Ну, ми основному я оставляю, але іноді от просимо дітей, і вони залишаються, і одну як би, з робот. І от ми зараз от формуємо експозицію і проведемо таку виставку. Ще орієнтовно невідомо, коли буде хоча б місяць? Там. Коли буде готова експозиція? Ну, я думаю, десь в апрелі. Да, ми будемо десь готові. Я думаю, що ми будемо слідкувати за новинами. В принципі, ви нам повідомите, обов'язково цю виставку будемо анонсувати. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися про кімнату арт-терапії при дитячій обласній лікарні. І в нашій студії була Олена Легка, керівниця дитячого благодійного фонду сприяння дітям, а також була Світлана Нікора, художниця, арт-терапевт і педагог, який, власне, малює з цими дітками, створює такі гарні малюночки.